селище Шевченко, приватний сектор. Деякі з абонентів вирішили, що платити за водопостачання не обов'язково. Всі приписи і попередження проігноровано. І представникам «Інфоксводоканалу» нічого іншого не залишається, як відключити одного з неплатників від центрального водоводу. Ми проводимо відключення должника від водоснабження за долги. Долг по вулиці Побєди 13, долг у должника 18 тисяч. Йому було неоднократно предупреждение, розносили, наклеювали, предупреждали, але він не реагував. І зараз відключаємо воду путем видимого розриву з технікою. Протягом години робота повністю виконана. Знайдено і розкопано місце підключення, трубу перерізано і поставлено заглушки. Тепер, щоб знову користуватися водопостачанням, абоненту доведеться сплатити не тільки всю суму боргу, але й заплатити за підключення. Так що непередбачуваних витрат не уникнути. Підключення будемо робити при умові, якщо должник оплатить весь долг, і за підключення 4700. Є, які оплачують одразу. Ми не відключаємо, а є, які не реагують. Щотижня бригадами «Інфоксводоканалу» відключається близько 300 абонентів, незалежно від суми заборгованості. Якщо в приватному секторі досить часто доводиться використовувати георадар для пошуку захованого трубопроводу і перерізати трубу, то в висотних будинках все простіше. За допомогою системи КРІТ просто тампонується каналізація, адже вдаватися до вимушених заходів водоканал змушує брак оборотних коштів. Значна заборгованість абонентів і, в першу чергу, низький відсоток оплати поточних нарахувань. Загоняють борги сам водоканал перед постачальниками електроенергії, реагентів, паливно-мастильних та ремонтних матеріалів. Необхідно відмітити, що недостаток денежних средств значительно впливає на качество оказуваних услуг, на своєчасність оказання услуг, в тому числі по аварійним роботам. Також це влияє на підтримання нормального режиму функціонування «Інфоксводоканалу». Співробітники водоканалу нагадують, що згідно з вимогами законодавства та договірних відносин, абоненту необхідно сплачувати рахунки щомісяця до 20-го числа. Це важливо, адже якщо сплатити пізніше, то гроші з урахуванням банківських днів можуть зарахуватися взагалі на початку наступного місяця. Від цього страждає і сам водоканал, і сам абонент, адже потрапляє до списку боржників. Еще раз прошу наших абонентов неукоснительно оплатить денежные средства, которые они не заплатили до 20 числа, в самое ближайшее время. Не ждите квитанции ГЕРЦ. У вас есть возможность как через сайт, через колл-центр «Инфоксводоканала» узнать текущую задолженность и прийти и оплатить ее. Причем достаточно знать даже лицевой счет или так называемый маш-код, по которому можна спокійно оплатити в терміналі. Також не варто забувати про те, що згідно з новою редакцією закону про житлово-комунальні послуги, найближчим часом, крім звичайного відключення від послуг, боржнику буде нараховуватися пеня за всі дні прострочення оплати. Так що борги краще не накопичувати.